Заробляти, зберігати та примножувати – основні правила фінансової грамотності. Хтось володіє цим талантом з дитинства, а комусь не обійтися без допомоги фахівців. Фінансовий радник Назар Семенчук розповів нашим журналістам, як визначити фінансові цілі та досягати їх. Існує три стовпи фінансової грамотності. Перший полягає в тому, щоб навчитися заробляти. Другий – у створенні так званої фінансової подушки безпеки. Третій – інвестиції. Важливо зберігати саме таку послідовність, пояснює фінансовий радник Назар Семенчук. Ми повинні постійно вкладати в себе для того, щоб рости в доході. Яку цінність ми даємо суспільству і за що люди будуть нам платити. Наступний етап, коли ми вчимося відкладати. У нас мають бути завжди гроші, тому що коли у нас є резерв, нам взагалі легше. Ми легше йдемо на ризик, ми можемо якісь нові проекти реалізовувати. Неважливо, скільки ви відкладаєте, неважливо, скільки, важливо це робити. Коли людина вміє там відкладати, заробляти, тоді вона буде створювати капітал. Тобто інвестиції – це вже процес створення капіталу. Коломиянин каже, застосовує кілька принципів відкладання грошей. Я залишаю всі дрібні вдома. Приходжу вечором, залишаю всі дрібні. Влаштував собі відрахування по карточках. Коли там отримую якийсь дохід, відповідно, воно автоматично відправляється на ті чи інші резервні фонди. На відпочинок, на фінансову подушку, на інші мети. Зокрема, такі подушки, продовжує фінансовий радник, дозволяють легше пережити непередбачувані події, такі як карантин. Для таких от етапів у нас є резерви, які дозволять там у кризовий період не лізти в інвестиційні інструменти, не брати звідти капітал, що може бути для нас там, там некомфортно. У всіх людей вона повинна бути хоча б 3-6 місячних витрат, щоб у такі етапи проходити. Стати фінансово грамотним можна, дотримуючись настанов фінансового радника або самостійно. Зокрема, Назар пригадує, всьому, що зараз знає, навчився сам. Обов'язковими умовами є самодисципліна, мотивація та фінансовий план. Їх легко досягнути, якщо правильно обрати свою фінансову ціль. Перевірити це дуже просто, ділиться Назар Семенчук. Це дуже часто потребує там розуміння, що треба відкладати скільки, а виходить скільки. Ну там не відповідає факту. Це дуже сильно людину мотивує там заробляти більше. Значить, починають в голові генеруватися ідеї, що мені там такого цінного зробити, щоб навчитися там заробляти більше і відкладати не 50, а там $200. Тобто такі моменти вони рухають взагалі свідомість людей і дозволяють їм вже рости в доході. Зрештою, фінансово грамотна людина – це щаслива людина, підсумовує Назар Семенчук. Юлія Марціновська, Андрій Флоря для подій НТК.